Дім «Мама» – так називається кризовий центр, який розташований у селі Лука-Мелешківська, поруч із Вінницею. Тут проживають мами із дітьми, жертви домашнього насилля та жінки, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Марія Прокопчук – одна із них. Питанням памперс, речі дітям, нам, взуття, вдітися повністю, все, ми на цього не платимо. Нас тримають безкоштовно. Центр заснувала Ольга Череватова, яка забезпечувала його роботу власним коштом. Допомагали й благодійники. Проте утримувати проект останнім часом стало важко. Газ за 2 місяці 35 тисяч і світло за 2 місяці 10 тисяч гривень. Я так сіла і подумала, скільки я вже можу це сама тягнути. Тобто підтримки від нашого району, тобто від наших депутатів, які обіцяли наразово допомагати такому центру. Я так і не отримала. Через фінансові труднощі Ольга Черватова вирішила закрити заклад. Небайдужі закликають не робити цього і звертаються по допомогу до районної влади. Там пообіцяли підтримку за умови, якщо заклад офіційно зареєструють. Цей будинок просто має бути юридично оформлений як дім мами, а не як приватний будинок. І вони мають мати статус юридичної організації. Ми включимо їх в нашу місцеву програму і будемо надавати якусь чи допомогу, чи там по іншим способом кошти з місцевого бюджету. Кризовий центр тимчасового проживання «Дім мама» працює вже 3 роки. За цей час там знайшли притулок 100 жінок із дітьми. Софія Бабейко, Олег Смаковський, Вінницька область, 5 канал.